Вітаю вас, шановні миколаївці. Ви дивитесь телеканал Миколаїв. В ефірі «Гаряча лінія». Я Віолета Арутюнян. Сьогодні у мене в гостях Наталія Русанова, начальник відділу організації профорієнтації Миколаївського обласного центру зайнятості. Вітаю Доброго вас дня. Сьогодні у нас Доброго в гостях. Дня. Ми сьогодні будемо говорити про профорієнтацію населення. Пані Наталія, до центру зайнятості зазвичай людина звертається, якщо вона залишається без роботи. Але ж спектр послуг служби зайнятості набагато ширший і не обмежується лише на цьому. Та враховує запити різних категорій населення. Які послуги може отримати в службі зайнятості, наприклад, старшокласник? Дякую за запитання, Віолетто. Сьогодні я саме на цьому напрямі хотіла б зупинитися. Що ж таке профорієнтація? Тому що для багатьох людей це слово, ну, можливо, незнайоме, вони не знають, хто такі профорієнтологи, спеціалісти з профорієнтації, але в нас в службі зайнятості є такий напрям, є така ланка, яку я очолюю, і сьогодні я хотіла б більш детально зупинитися на цьому питанні. Якщо брати слово «професійна орієнтація», да, то це, ну, орієнтація в професії. Тобто наші фахівці допомагають зорієнтуватися людям, яку саме професію обрати на сьогодні, да, і обрати таким чином, щоб можна було потім працевлаштуватися, а не просто обрати її, да, навчатись в навчальному закладі, витратити кошти на це. І таким чином є в нас така формула загальновідома вибору професії, да. Хочу, можу і треба. Да? Це що я можу робити, що я хочу, чим я хочу займатися, яким видом діяльності і що необхідно на ринку праці. Да? От коли людина співвіднесе оці три складових, вона буде знати, яку ж справу їй обрати, яка, ну, буде справою її життя, скажімо. Але є так, дуже важлива, да? складова – це рівень заробітної платні, яку вона буде, ну, отримувати на тут, цій, да, посаді. Для того і є в нас третя складова, що необхідно для того, щоб людина могла співставити ринок праці, да, які заробітні плати люди отримують, які умови від роботодавці вимагають від своїх працівників, умови для працівника. І для цього от, ми проводимо таку роботу з молоддю, розпочинаючи її ще в навчальному закладі. І хочу сказати, що в цьому плані в службі зайнятості є декілька таких новацій. Це прийнята на сьогодні в нас є така програма професійної орієнтації молоді 2017 і до 2020 року. В даній програмі передбачено створення такої платформи з профорієнтації, профдіагностики та професійного навчання. Я більш детально про неї розповім. Але повернемось, давайте, до вашого запитання, да, які послуги може отримати людина у наших фахівців. А саме старшокласник? Тобто, саме, ну, давайте, так, да, візьмемо почнемо категорію, зі школярів. Почнемо з школярів, старшокласників, так як в нас на наступному тижні канікули в нас будуть у школярів, тому я хочу всіх запросити до нас в центри зайнятості, але не для того, щоб... Ну, людина, можливо, подумає, що ми запрошуємо школярів, да, щоб вона в майбутньому ставала безробітним, тому що це теж є одна із таких, ну, один міф такий, да, що до нас звертаються тільки люди в пошуку роботи, коли залишаються без неї, да, але ми запрошуємо школярів для того, щоб вони могли отримати консультацію нашого фахівця і пройти тестування. Якщо людина не визначилась, якщо ви не визначилися ще на сьогодні, то, будь ласка, ми запрошуємо в той центр зайнятості, який або найближче до вас розташований, або вам зручно, чи в іншому місті, не обов'язково в місті Миколаєві, ви можете знайти фахівця з профорієнтації, який надасть вам кваліфіковану консультацію, це психолог. Він за допомогою тестів надасть рекомендації з вибору професії, але я хотіла б зробити акцент на тому, що вибір робить безпосередньо сама людина, ви робите вибір, і нема такого фахівця, який вам скаже, що Віолета, будеш юристом, да, або, наприклад,
там Григорій, будеш фінансистом. Да? Тобто, але все ж таки, з допомогою тестів людині буде легше вирішити. Ну, обрати, да. Тобто тести допомагають визначити схильності людини до тієї чи іншої професії. І наш фахівець також має таку картинку ринку праці на сьогодні, да? Він може порекомендувати, але безпосередньо сам вибір робить людина. Вона сама обирає професію, вона обирає навчальний заклад, і для цього, для того, щоб провести таку консультацію, служба зайнятості має такий достатньо потужний інструментарій діагностичний. В нас є така програма «Автоматизоване робоче місце профконсультант», яка є в кожному центрі зайнятості, і можна безпосередньо, звертаючись до нас, її пройти, да, ті тести, які ви оберете для себе. Але якщо, наприклад, ви маєте час, ви можете пройти тестування також і вдома. Служба зайнятості виступає партнером проєкту ПРООН, і на сайті «Моя кар'єра» можна зайти, зареєструватися і пройти тест, необхідно десь до 2 годин. І ви отримаєте досить таку обширну таку картину, да, по вашим здібностям, по особистісним якостям. Якщо людині буде незрозуміло, що ж він має, да, в результаті цього, то він може звернутися також до нашого фахівця з профорієнтації, який надасть йому також роз'яснення по даному тесту і надасть такі рекомендації. Чудово, дуже, дуже цікавий, да, дуже цікавий тест, я думаю, що зацікавили, да, звертайтесь наших громадян. До нас. А якщо молода людина шукає роботу або в планах змінити роботу, яку допомогу чи які послуги вона може отримати в центрі зайнятості? Ну, якщо це людина вже закінчила навчання, да, чи то в професійно-технічному навчальному закладі, чи в вищому навчальному закладі, будь-яка людина взагалі може звернутися до нас і отримати консультації різного напряму. Дані консультації можна записатись на дану консультацію, навіть не виходячи з дому. Для цього в нас є електронна черга. Ви можете зайти на сайт Державної служби зайнятості і знайти там розділ «Електронна черга». Ви заходите, реєструєтесь, обираєте необхідного фахівця. Там є різні напрями, наприклад, з профорієнтації, з професійного навчання, чи то поради з пошуку роботи. Тому що на сьогодні наша база вакансій, вона налічує пропозиції по всій Україні. Тобто в нас є така єдина інформаційна система, яку ми маємо, і кожна людина, яка звертається, якщо вона хоче працювати в іншому місті по Україні, вона може переглядати дані вакансії. Це перше, да, це за допомогою електронної черги. Також, так як молодь в нас така мобільна, сучасна категорія населення, то це можна зробити самостійно на сайті Труд. Є в нас такий сайт Труд, де також підтягуються всі вакансії, які в нас зареєстровані в нашій базі. Можна вдома переглянути пропозиції для людини. Якщо на сьогодні необхідна допомога людині в написанні резюме, да, тому що ми знаємо, що є відбір працівників на підприємствах, і тут необхідно себе правильно презентувати. Да, не просто мати якісь певні знання, досвід, але ще презентувати себе як фахівця, як особистість. Да, і для того, щоб роботодавець обрав саме вас, да, а не 10 інших претендентів, якщо це достойна робота з достойною заробітною платою, то наші фахівці також можуть надати таку допомогу в складанні резюме. Досить популярним на сьогодні є відеорезюме, це відеопрезентація, це невеличкий такий ролик, там 1.5-2 хвилинки. Да. Не буває популярності такий вид. Да, ну, серед резюме певної частини роботодавців, да, який може наочно подивитись на людину, да, чи сподобається вона йому вже, як він говорить, да, комунікує.
І центр зайнятості І ми допомагає. можемо допомогти скласти, да. Тобто основне – дати поради, як себе краще презентувати, про що краще говорити от в такому короткому фільмі про себе. Да. І також людина може отримати допомогу в даному напрямі. Ще є в нас такі в допомогу також шукачам роботи – це відео такі… Короткометражні мультфільми, мультсеріал, який називається «Пошук роботи». Їх більше 20 серій, тому для тих, хто шукає роботу, можна самостійно їх знайти. Це також створені відеоролики службою зайнятості спільно з партнерами. Це створювали компанія пояснюючого відео «Сіня лошадь», які досить в такій гумористичній, в формі вони склали такий мультсеріал «Пошук роботи», і там головний герой Степан Ованченко, він шукає роботу і проходить у ці етапи всі, як складати резюме, як проходити співбесіду, де шукати роботодавця, як краще себе презентувати, тому можна і переглянути їх вдома. Це також от такий порадник з пошуку роботи. Школярам або студентам вже показували цей мультфільм? Да, ми показували школярам. В нас є, можливо, це про пошук роботи більше для студентів, а для школярів в нас є на сьогодні 20 відеороликів про професії. Це для школярів? Це для школярів, так. Да. Коротенька така інформація, теж вони десь до 3 хвилин. Цей ролик по кожній з професій, і ми їх демонструємо і в нас в центрах зайнятості, і також в навчальних закладах. І, до речі, зараз в нас проходить по області така профорієнтаційна акція для молоді, називається вона «Палітра професій». Я хочу всіх запросити до участі в цій акції. Приходьте, будь ласка. В рамках даної акції проходить дуже багато різноманітних заходів. Долучайтеся, телефонуйте до нас, наш який телефон. Який термін акції? До кінця листопаду місяця. Встигайте, ну, але протягом року в нас, да, в нас постійно проходять такі проекти, акції. Наш телефон 37-24-82 – це нашого відділу організації профорієнтації обласного центру зайнятості. Хто хоче співпрацювати з нами в плані проведення профорієнтаційної роботи з молоддю, представників начальних закладів, то ми запрошуємо, будь ласка, дзвоніть, заходьте. Дякую. І що стосовно студентів? Зі школярами зрозуміло, дуже багато роботи проводиться, і не лише вчителями, а й центром зайнятості. Студентів, які вже обрали професію, які вже навчаються на своєму факультеті, за своєю спеціальністю, які роботи проводяться? Бо це вже складніше, тут не просто обирай певний перелік спеціальностей, вже обрали. Да. Яка робота там для них проводиться? З навчальними закладами ми теж плідно співпрацюємо. Хочу подякувати нашим навчальним закладам, які активно долучаються. Це і ярмарки кар'єри, ярмарки професій, які проходять традиційно в нас і в Миколаївському національному університеті Сухомлинського, і в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили, в Національному аграрному університеті, в інших навчальних закладах. Це також такі можуть бути навчальні семінари з пошуку роботи, коли студентам випускних курсів ми намагаємося донести інформацію про ринок праці і як себе вести на цьому ринку праці, тому що пошук роботи – це робота, вона нелегка ця робота, да, вона досить складна, і як вже показує досвід людей, які звертаються до нас в службу зайнятості, то ті люди, які хочуть знайти роботу, вони її знаходять, ну, в перші місяці пошуку. Да? Якщо людина має високу мотивацію для цього, то вона її знаходить із тією заробітною платою, яку вона б хотіла. Да? Людина, яка, ну, можливо, не дуже зацікавлена, то вона шукає якісь причини для того, щоб не працювати. Да?
Ще хочу розказати про наш проєкт. Він стосується студентів якраз. Декілька років у нас триває проєкт «Професійний вимір». Це студенти-волонтери нашого Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. І в нас уже такий четвертий буде випуск даних студентів. Вони допомагають нам в проведенні такої профорієнтаційної роботи з молоддю. Але в іншому проєкті, зараз я скажу про нього, який буде в цьому році вже святкувати такий свій невеличкий ювілей, вже 10 років, як нас працює молодіжний центр «Моє майбуття» на базі Центрального центру зайнятості. В нас побували вже, мабуть, школярі там всього міста Миколаєва. І от студенти, якраз психологи, вони допомагають нам в проведенні такої роботи. Хочу подякувати всім нашим партнерам, які завжди раді нам допомагати. І от в даному молодіжному центрі з цього року, у нас з вересня, ми започаткували новий формат роботи. Це клуб професіоналів. Вже було дві зустрічі в нас в цьому році. Ми запрошуємо туди представників професій. Для того, щоб діти могли самі задати питання, і для того, щоб вони самі змогли оцінити реалії тієї чи іншої професії. Да, і в нас вже були представники IT-професії, представники військової служби, рятівники були в нас там, підприємці. Тому що часто діти обирають професію, да, але вони не спілкувалися з людьми, які вже працюють, да, за даним фахом. І тут є така можливість от задати питання, і це проходить так в формі діалогу. Але спілкування спілкуванням, а чи не було такої, чи не планується, може, такої програми, де, наприклад, один день з військовим або один день з пожежним, тобто коли дитина, школяр може провести, закріплена за якимось спеціалістом в певній сфері і проводить на службі разом з ним. Ну, в нас був проєкт такий, називався він «Профтест». Він тривав у нас 5 місяців. Це такий проєкт був пілотним по Україні, ми були першими в започаткуванні його. В даному проєкті приймали участь 3 школи. 2 школи міста Миколаєва, це школа номер 53 і школа номер 7, і Полігонівська школа. Учні 10 класів це були, і я дуже вдячна їм, тому що в нас цей проєкт реалізовувався поза шкільним часом, тому після уроків вони приходили для участі в ньому. Ну, що це за проєкт, да, в чому була його ідея? Це була така практика на підприємствах, да, і в нас взяли участь більше 20 підприємств, організацій для того, щоб учні могли ознайомитись з тією чи іншою професією. Ну, це був не один день, вони були більше, ніж один день. Да? Це були години певні, коли діти приходили на підприємство чи в організацію і безпосередньо чи виконували якусь роботу або знайомилися безпосередньо з фахівцями. І дякую вашому телеканалу також. Нас троє майбутніх журналістів були в цій студії, оглядали все, дивились, знайомилися і теж приймали участь. Як ми визначали, ким хочуть бути діти? На початку проєкту ми провели анкетування і визначили, що в нас більша частина дітей хоче бути юристами, поліцейськими, криміналістами. Також у нас були IT-спеціальності, да, IT-спеціальності і, ну, і інші. Да, були і перукарі, і кухарі, фінансисти. І потім ми вже підшукували роботодавців, і хочу теж подякувати нашим підприємствам, які з радістю приймали дітей в себе. І протягом цих 5 місяців діти відвідували, ну, хтось один день, якщо йому не сподобалось, він вже не йшов в інший, да? А хтось більше. І таким чином от загалом було відпрацьовано більше, ніж 400 годин дітьми, які знайомились. Це було 24 професії, 65 учнів взяли участь в даному проєкті. І от за результатами проєкту ми провели потім повторне анкетування по закінченню його.
діти заповнили анкети, і ми побачили, що після цього збільшилась частка дітей, які визначились з вибором професії. Тобто безпосереднє знайомство з самою професією на робочому місці, ну, мабуть, є сенс в цьому. І коли ми підводили підсумки даного проєкту, то почули відгуки такі від батьків, і від педагогів, і самим учням це сподобалося. І в нас була така пропозиція, яку підтримала Миколаївська міська рада, і ми направили її до Міністерства освіти, щоб включити в програму шкільного курсу 10 класу такий предмет, як така професійна практика, да, з профорієнтації, щоб діти могли безпосередньо знайомитись з підприємствами, ну, для того, щоб могли самі відчути, що це за професія, щоб мати якесь уявлення про неї. І коли вже будуть запроваджувати цю систему, ну, цю програму? Це вже, мабуть, питання до Міністерства освіти. Uh-huh. Ми апробували цей проєкт, якби це наше бачення, але далі це вже не від нас залежить. На сьогоднішній день, я так і розумію, ця програма вже не працює, але якщо нас дивляться зараз батьки, діти, якщо вони захочуть зараз взяти участь у цій програмі, чи можуть вони зараз звернутися? Ну, ми подумаємо, тобто, над продовженням, угу, да, в нас були ідеї, то, да, угу, досить позитивні були відгуки, і ми хотіли продовжити зараз з тими учнями, які приймали участь в проєкті, тому що наразі вони перейшли в 11 клас, тобто вони є випускниками, і подивитись, наскільки зараз уже в 11 класі от змінились їх погляди на свою професію, чи це була та професія, за якою вони практику проходили, чи можливо, щось інше, ну, але в нас є плани на майбутнє, та це я не буду їх всі розкривати. Це дуже важливо, що в 10-11 класі, коли діти доволі складно вирішитись піти саме на цю спеціальність, бо багато хто не розуміє, яка вона на сьогоднішній день на ринку праці, тобто актуальна, не актуальна, скільки оплачується. І я дуже багато зустрічаю людей, які після школи, після випуску зі школи не пішли поступати у вузи, не тому, що вони не набрали кількості балів достатньої, а тому, що вони просто не знали, ким вони хочуть бути. Можливо, це було недостатньо цієї профорієнтації, яку вони отримали у школі. Можливо, дійсно таких програм треба запроваджувати більше, щоб люди вже... От я хочу бути юристом, але я не розумію специфіку цієї роботи. Тобто я повинна хоча б один день, хоча б декілька часів, годин працювати так з цією людиною, поспілкуватися глибше. Стосовно школярів все зрозуміло, а стосовно випускників училищ або університетів, які теж випускаються і має бути практика. Чи проводиться практика на виробництві? Бо я чула, що вона проводиться, але не всім вистачає міста для того, щоб... Практика в період навчання? В період навчання. Ну, в період навчання це організовує таку практику навчальний заклад, mm-hmm, да. Але в період от такої практики в нас досить є актуальним і, ну, популярним ознайомлення з нашою роботою. Ті діти, які навчаються і в кого фах пов'язаний з соціальною сферою, досить часто вони приходять до нас і ми знайомимо їх з нашою організацією як соціальною установою. Ми показуємо комплекс наших послуг, показуємо те, що ми маємо, інформаційне наше наповнення, да, показуємо систему, як шукати, відшукувати вакансії, джерела самі, які, можливо, є на сьогодні, а, можливо, якісь приховані, да, тому що не завжди ми бачимо те на ринку праці, да, ну, хтось може звільнитись там через півроку, да, але людина про це ще не знає. І як. До речі, от про, ми вже заговорили про старших, да, старшого віку студентів, у нас є ще один проєкт, називається «Профістарт». Це для людей, які шукають роботу для молодих випускників навчальних закладів або студентів, якщо вони навчаються на старших курсах, вони можуть надсилати резюме. Нам, у нас є окрема адреса виділена, да, її можна знайти на нашому сайті обласного центру зайнятості. В нас є такий банк резюме, там також роботодавець може зайти
переглянути, які є на сьогодні резюме молодих Угу. фахівців. Ми співпрацюємо в цьому напрямі із регіональною торгово-промисловою палатою Миколаївської області, які допомагають нам поінформувати роботодавців про цей банк резюме. І також кожна людина може надати, якщо вона навіть не стоїть у нас на обліку, да, але шукає роботу, якщо це молода людина, вона може подати це резюме і, в принципі, шукати таким чином роботу. Тому що на сьогодні досить розповсюджені, ну, такі форми, да, більш сучасні, І давайте скажімо так. останнє питання. Які навички сьогодні необхідно розвивати молодій людині, щоб для того, щоб якнайшвидше знайти роботу? Коротенько, така порада для наших молодих випускників та вчених Ну, на закладів. сьогодні такі вирізняють в професійному середовищі два напрями навичок. Да? Це hard skills, їх називаються, тверді навички, тобто це професійні навички, які людина отримує після закінчення навчального закладу, які вона може продемонструвати. Да? А є ще м'які навички, тобто це ті навички, які людина має, але вони дуже важливі. Да? Це вміння комунікувати з іншими, це вміння ставити цілі, досягати їх. Да? І от деякі роботодавці виділяють, ну, не деякі, а в принципі є співвідношення цих твердих навичок менше, ніж саме м'яких навичок, тобто особистісних навичок, які необхідно розвивати. І от незалежно від того, яка в людини освіта, да, яку він отримував навчальну підготовку, да, от залежить, тому я б порекомендувала тим, хто шукає роботу, більше от саме працювати над вашими м'якими навичками і над тим, щоб можна було, ну, як особистості себе реалізувати в професійному середовищі, тому що людина, яка успішно працює, да, вона задоволена життям. Дякуємо вам. Ми сьогодні Дякуємо. почули, що в місті, в області дійсно дуже багато програм для студентів, для учнів, для молодих людей, які шукають роботу. Тому головне бажання працювати, бажання розвиватись. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Наталя Русанова, начальник відділу організації профорієнтації Миколаївського обласного центру зайнятості. З вами була я, Віолетта Руцюнян. До зустрічі на телеканалі Миколаїв. Дякую, до побачення.